Це новий шафовий газорегулюючий пункт. Спеціалісти Миколаївгазу встановили його кілька тижнів тому. Зараз село заживлене. Шафовий пункт стоїть на місці вщент зруйнованого звичайного газорегулюючого пункту. Його залишки можна побачити і зараз. На території села встановлять три засувки. Буде винесено декілька засувок, внаслідок чого селище буде поділене на три частини. Для чого це потрібно? Це значно спрощує ремонтні роботи у випадку якихось аварійних ситуацій. Ми можемо частково лише перекривати газопостачання виділених окремих вулиць, частини селища, не залишаючи при цьому всіх споживачів без газу. Тому станом на сьогодні заплановано виконати заміну декількох засувок на газопроводі низького тиску, що саме зараз і відбувається. Засувки врізатимуть в підземну частину газопроводу. Зварювальник Євген розповідає про технологічний бік таких робіт. Труба сотка. Зараз ізоляцію слесар зніме і будемо приміряти задвіжку по розміру і вирізати кусок труби. От. Виріжемо і буде далі йти сварка, електросварка. Подогонка теж займає час. Все воно зв'язано, все куча. Друг за дружки держиться. Теж час, подгонка, теж сварка, час. Ну, земляні роботи. Ізоляцію зчищають лише на місцях майбутніх зварних з'єднань. Трубу потрібно відкопати, не пошкодивши її ківшем екскаватора. Тому основна підготовча робота – це праця лопатою. Труба товстостінна, засувка також важка, тому навіть на етапі підготовки застосовується важка техніка – кран стріловий. Пошкодження на мережах виявляють по-різному. Процедура така. Ви могли бачити шафові регулятори, які встановлені у нас на території області. В даних шафових регуляторах є лічильники газу і є манометри, які вказують тиск у мережі. У випадку, коли йде падіння тиску або його різке зростання використання газу, ми розуміємо, що на мережах є пошкодження. І коли проводяться гідравлічні випробування системи на цілісність, манометри також показують ці коливання тиску, і ми розуміємо, що на газопроводі в нас є проблема. Дистанційна технологія контролю за тиском газу в мережах дозволяє економити час співробітників та не наражати їх на небезпеку, говорить Ірина Крісанова. На Миколаївщині ще не всі дотичні до мереж території розміновані. Ірина розповідає, як це працює. Є програма диспетчерингу в регіональній газовій компанії, до складу якої входять ДТТ «Миколаївгаз». Це наша унікальна розробка, яка використовується вперше в Україні. І так, у нас диспетчера в режимі реального часу, знаходячись на території акціонерного товариства, можуть бачити використання на усіх ГРС і шафових регуляторах. Тому ці коливання ми можемо бачити, відслідковувати дистанційно. Компанія подає списки на розмінування потрібної території до Державної служби з надзвичайних ситуацій, щоб отримати доступ для виконання ремонтних або регламентних робіт. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаївщина.